Вони загинули на Євромайдані, відстоюючи права і свободи свого народу. Все почалося в листопаді 2014 року, коли на Майдан Незалежності в Києві вийшла з протестом проти призупинення підписання угоди про асоціацію України з Європою молодь. А згодом тисячі українців, протестуючи проти силового розгону студентів. Протягом зими 2014-го прибічники режиму Януковича розстріляли сотню протестувальників, семеро із них – черкащани. Серед загиблих був і 36-річний Андрій Черненко. Тоді він щойно повернувся з Нідерландів, де тривалий час проживав з дружиною та маленькою донечкою. Вони ж там жили в Голландії, їм фінансово дозволяли. Вони об'їздили весь Євросоюз. Як він приїхав, сказав, хочу, щоб дочка так жила. Хочу, щоб дочка так жила. Каже, це нереально. Це, каже, розумієте, от як так? Люди живуть, а ми не живемо. Не стримуючи сліз, мама Андрія довго вдивляється в фотографію сина на меморіальній дошці в школі, де навчався і старший син. Юнак не був відмінником, втім мав неабиякі здібності до трудового навчання, згадує його викладач Валерій Конавець. Ви тоді сиділи тут, на цьому місці. 5 років. 5, 6, 7, 8, 9 клас. Оптиміст вищого класу. Це, во-первых. Во-вторых, він тут на ньому їздили всі. Значить, я говорю, Андрюша, що ти вбираєш? Ти ж вчора вбирав. Ну, мене попросили. Ну, такий він був. Добряк. Щира посмішка Андрія найбільше запам'яталась його вчителям. Абсолютний оптиміст, завжди радів життю та обожнював техніку. А он все делал сам, аккуратно, все нормально. Всегда он такой приходил и говорит, Валерий, ну как я? Я говорю, слышь, Андрюша, ты на высшем уровне. Ну такое, ну вот любил, чтобы подхвалили его. Он говорит, наверное, Валерий Васильевич я родился и улыбался, потому что мне все это говорят. Ну, какой бы он был добрый человек. Вже в дорослому віці Андрій отримує вищу освіту інженера-технолога в Національному транспортному університеті. Разом з дружиною-дипломатом їде жити до Нідерландів. В Україну сім'я повертається вже з донечкою. Вперше на Майдан виходить 30 листопада. Відтоді буває там щовечора. Квартира, машина, дача, дитині вже 8 місяців. Все, живий і радуйся. Ні, на Майдану вони пішли. Вони ходили, вони із коляскою, без коляски, і вони ходили. І в той вечір прийшов з роботи, покупав дитину. 10:30, в 9 вискочив на Майдан, наділа йому хрестик, 10:30 вже не було. А він перезвонив з Незалежності. Лена, я на місці. І все, зв'язку вже більше не було. Минулоріч на фасаді його рідної школи встановили меморіальну дошку. Нині тут власними силами облаштовують стіну пам'яті героя України. Для цього збирають по дрібкам всю інформацію про нього. Стали шукати в архівах підтвердження того, що він у нас навчався. Знайшли книгу обліку видачі свідоцтв про восьмирічну школу. Тут він вписаний, Черненко Андрій Миколайович. Є номер його документу, який він отримав, закінчивши нашу школу. Дошку відкривали разом з батьками Андрія, тобто вони також були присутні на лінійці. Вони нам розповідали, як все було, як Андрій був малим, всі його дитячі історії, його життєвий шлях. Поховали чоловіка в Гребінці Полтавської області. Посмертно він нагороджений орденом «Золота зірка» та медаллю за жертовність і любов до України. Андрію Черненку присвоїли звання Героя України.